Так. Дивіться, що тут робиться. Це все під березами. Ось це там багато? Та є тут. Є, бачите. От. Та є тут. Такий файн. Дивіться сюди. Чекай, візьми перорик. Візьми скільки тут усе. Жень. Кошик таких файних треба знайти. Йо, там не... скільки їх тут. Йо-майо, диви. Диви. А, чекай. Тут, а ти вниз так. Та не рву, я один взяв, щоб показати. Сто. Там дивись, там. А там дивись. А ми ще не дійшли до білих. Зараз жака. Та я його бачу, той білий, не рви. Я знаю, я. Отут є. Зараз найду. Охренеть. Дивись, о. Угу. І тут ще один, о. А? Ну я йду до тебе. Чекай, чекай зараз. Та я що тобі допоможу? Давай, йди. Іду туди.